Нам завжди всі казали, ви, ви що не розумієте? Вас ніхто не буде здивитись. Глядач також розвивається. Uh -huh. Глядача вже не купиш просто вибачаєш якимись ціцьками. Один перегляд реклами в Австралії коштує 4 долари. Uh -huh. Один? У нас тисяча переглядів коштує 19 центів. Проблема українського Ютубу, як і телебачення це відсутність бюджетів. Як для вас звучала Україна? Ну 10 років тому, 12. Україна звучала комплексом меншовартості. Ми, всі, хто залишився, всі, хто впрягся зараз за країну, всі, хто намагається робити її, ми граємо в лотерею. Програємо, програємо. Але якщо ми виграємо, то ми виграємо свою країну, якою ми будемо пишатися. Друзі, усім привіт Ви на ютуб-каналі РБК Україна, і сьогодні у нас в гостях режисер Євген Синельников. Привіт. Добрий день. Привіт. Дуже дякую, що знайшли час на нашу з вами розмову. Дякую, що кличете. Чому ж у нас є кілька актуальних тем в розрізі багатьох питань, тому сьогодні нам буде про що поговорити. І знаєте, розпочати я би хотіла, звісно, з того, що є актуальним сьогодні для всіх українців. Така доволі складна тема для початку, але це повномасштабна, звісно, війна. Ви відомо, що довгий час працювали в проекті Решка». Також там були колеги із Росії, і коли розпочалася повномасштабна війна. Ви намагалися з ними контактувати? Зверталися, тобто до самих росіян, так щоби ну, це було на початку, коли все це почалось, коли ми виїхали з окупації. Я намагався там. Ну мені здавалося, що, що вони просто не розуміють, що відбувається. Хотілося донести. Коли ти розумієш, що всі все розуміють, ну, обрали ту сторону, ну що ще їм казати. Ви намагалися особисто зі своїми колегами колишнього. Да. Да, І кому ви писали? Які були їхні відповіді? Е, та, так, що багато. Насті, я написав, коли ми тільки виїхали, коли я побачив, що вона в інстаграмі рекламує чіпсики під час того, як тут все бомблять, то це мене тригернуло, я їй написав, вона мені нічого не відповіла. З Регіною трішки ми там поспілкувалися, коли оцей був хайп, і з її так само, що вона там в Інстаграмі виклала і всі її почали хейтити. Я їй написав: типа, ну, Регіна, ти робиш дурню, невже ти цього не розумієш? В тебе родичі в Одесі, невже ти цього не розумієш? Ну, і все, це було так. Спроба одноразова, спроба там якось використати ці. Контакти, якось, може, мені здавалося, що вони зараз всі вийдуть, скажуть, ви що, що ви робите? Ми були в Україні, ми знаємо, що там нема нацистів, що, що? що відбувається. А як особисто сприймали таку позицію людей, з якими фактично мали. Дуже просто. Ну, насправді дуже просто. Почистив всю телефонну книгу, повидаляв, повидаляв там деякі люди, наприклад, е... Ну, деякі писали, писали мені там ті самі москалі, що ми все розуміємо, тримайтеся, якась дурня відбувається, ми там повиїжджали так само. І, ну, це жесть, тримайтесь. Тобто є, є нормальні люди, є люди, які розуміють. Мені здається, навіть та, та сама Настя Євєєва, вона розуміє, що відбувається, але я зараз так тим паче розумію, вже, що відбувається. Але ну, кожен обирає свою сторону. От і все. Вони обрали жити. Сам підтримувати ту владу, жити тіє, тим життям. Ну, нехай живуть, нехай живуть. Кожен отримує, кожна дія має свої наслідки. Отримуйте їх, що ж, вони йдуть до Савка, вони йдуть до Північної Кореї. Але з іншого боку, в тій самій Північній Кореї є люди, які їздять на гарних машинах, мають гроші, їдять червону ікру навіть в Північній Кореї. Ну, от вони вибрали життя. Успішних, але в савке. Нехай. Нехай Хай. живуть, як хочуть. Я взагалі вважаю, що якщо раніше ми на них дивилися, якось намагались там спілкуватися, вважали, що от зараз вони так само скажуть, що давайте підтримуємо, щось, щось можна з цим зробити. Ніхто, нічого, треба забути про них і йти далі своїм шляхом. Більше не дивитись на москалів, не дивитись на їх Ютуб, дивіться наш Ютуб, не, не... Слухати їх музику, хоча. Ладно, це я, вибачайте, в мене несе тут. Ми зараз Прайом. повернемося до контенту, там справді дуже така велика тема. Але мене ще цікавить ваша думка от з приводу українців, які зараз в Росії, ну та сама Регіна Тодоренко, mm -hmm. яка там з Одеси, має родичі в Одесі, і багато таких імен, яка може їх фактично спіткати доля от надалі? Чи можуть вони бути. Ну, Прощеними в Україні чи можуть Ні. Ні, Ні. А... розумієте, прощені в Україні да, це ж це другорядне насправді, да, от як до дороги не відносяться українці. Це для неї другорядне. Першочергове, що вона всередині відчуває? Угу. Після того як ти ну, зробив такий вчинок, як можна жити для себе всередині? Це як вбити людину. Ти може й не сядеш в тюрму, да, може тебе не, не схоплять на цьому. Але ти вбив людину, ти всередині вже інший. От ти вибрав ту сторону, все, все щоб не відбувалося, ти всередині вже знаєш, що ти підтримуєш і замовчуєш, коли твоїх батьків бомблять. Це їх проблема. Нещодавно ну, був випадок, коли в Росії було якесь людове шоу угу. дружини піскового, піскова, і там. Викрали пісню Христини Соловій, тримай вони mm -hmm. її переклали, так і також звучав, здається, український Щедрик, який виконувала Ані Лорак, якщо я не помиляюся, ну тобто така ситуація абсолютно неприпустима і дуже дуже бридка. Е, і я прочитала, що зараз у Росії іде, скажімо, така політика культурна брати колишніх українських артистів і поєднувати їх з оцією руською культурою, щоб, mm -hmm. щоб mm -hmm. показувати дружбу народів, так би мовити. А що тоді має відбутися, щоб ми про них як про націю? Ну ну забули, щоб от нас нічого не поєднувало. Да, ні чого на треба не, не говорити про них? Угу. Треба йти своїм шляхом. Нащо нам ця Настя Івлєєва, Рідіна та Дренке? Це їх життя. Все, давайте не будемо їх обговорювати. Ось вони як поступили. Угу. Та плівать. все, все ми живемо. Ми і так 30 років жили і дивилися на ой, наш брат великий з грошима, а ми такі маленькі. Все, все, ми самостійна держава. Давайте будемо жити в своїх проблемах, своєму болоті ковирятися і робити його чистішим, себе робити краще. А не дивитися, як вони живуть, як вони реагують. А що вони скажуть? Та плівать на цю Настю, плівать. І це до речі, як на мене, гарний. Ну тобто, війна, да, це біда, це так така. Ну, біда для країни. Але все погане. Ну, є погане. Дві сторони медалі є. Оце гарна сторона медалі. Що ми нарешті відірвались від них. І не, не потребуємо. Як мені здається, так, це моє особисте враження. Ми більше не потребуємо їх, як сказати, Ну. Ми, сам, не ми, да, ми зрозуміли, що ми самостійні. І більше нам не потрібно дивитися на них, порівнювати, там, намагатися е, приймати участь в їхньому ринку. Там, ще щось. Все. Ми нарешті відокремились, як мені здається. І це гарно. Ну, це я так. так. Е, про контент. Давайте. Фільми, серіали, музика, Ютуб той дуже популярна платформа. Ви зараз в цьому напрямку дуже активно працюєте. У вас є свій проект Як звучить Україна. І давайте коротко, спочатку, охарактеризуємо, на якому в нас взагалі етапі зараз от наш український інфопростір без москальського. Починається. Починається. Мені здається, що ем, пішов процес, коли. У нас був певний час, коли ми в принципі український Ютуб, український контент з'являвся. Да? Було от, о, це виключно український контент, це добре. Зараз іде зовсім інший процес, коли цей український контент, він стає краще розвивається, він стає якісніший, він стає цікавіший. І ем, саме не так, як, ем, як, як, як сказати. От я завжди привожу, в приклад, Comedy Club, клаб да, російський, і там український стендап. Завжди було. От є Comedy, да, от їх стендап, а є наш, ну, такий український, не такий смішний, не такий веселий, всі жартують російською. Зараз ми перестали дивитись той контент. І наш український контент самостійно почав розвиватись: свої жарти, свої е, цікавинки, свої теми і. Ну, зараз відбувається як сказать, нарощування м'яса. Да? Тобто ми вже маємо хребет, маємо кістки, а от зараз нарощується м'ясо. Зараз ми, мені здається, що от перемога і десь через там, рік, два, три. у Нас буде дуже велика кількість гарного, цікавого, якісного контенту. Бо по-перше, є дуже багато тем, які треба підіймати, і це не лише війна, да, це ну ми всі пережили цю війну, але в ній є дуже багато історій, які не лише пов'язані зі смертю, вбивством. Да? От як всі сприймають війна, це ось так буде контент про кохання під час війни, про героїв, про волонтерів, які роблять якісь речі, про людей, які взагалі пережили. Ну, це для України великий катарсіс, в принципі, для кожного з нас, для кожного, для людини, яка приїхала там, от мої сусіди да, по хаті, вони пережили в Донецьку війну, переїхали в Маріуполь, і з Маріуполя переїхали в Київ, і їх тричі наздоганяється війна. Ну тобто, оце от, от цікава історія. Люди не здаються, продовжують боротися, продовжують робити для нашої держави там щось. І від цього вони стають лише сильніше. Це ж цікава історія. Це варто буде зняти, це буде цікаво подивитись. І ну, я сподіваюся, що після перемоги тут буде наплив грошей, як то каже, да? бо цей ринок він ну, доволі такий експенсів, як буде українською. Дорого, дорогий. До, дорогий, да, дорого, дороговартісний, okay. щоб зробити якісний контент. Треба потратити гроші, там час, натхнення. Ну, тобто, це, це процес, але все буде добре. Нам залишилось лише перемогти. А далі все буде добре, впевнений в цьому. Впевнений в тому, що раніше багато людей, ну, от, наприклад, я коли вчився, да, то мені хотілося зараз я щось зроблю, і після того я поїду. Там, кудись в ту саму Москву і зроблю шоу і стану суперзіркою. Зараз я впевнений. Люди, які навчаються, наприклад, режисурі, вони вже про це не думають, в них вже інший вектор. І оце це дуже рішучі зміни. Ну, тобто Вони зараз непомітні, але от як вектор, куди ми розвиваємось, куди ми йдемо, це дуже рішучі зміни. Ніхто зараз не намагається. Ну, тобто, коли ми починали... Взагалі, коли ми зробили Укрюту проект да, в YouTube, це був ми цілеспрямовано робили україномовний контент, виключно для українців, україномовний. Нам завжди всі казали, ви, ви що не розумієте? Вас ніхто не буде дивитись, будуть маленькі перегляди. Маленькі перегляди, перегляди значить не буде спонсорів, не буде грошей. Ну, ми все одно на це пішли, нам хотілося, ми бачили в цьому розвиток. Зараз я впевнений, ніхто не скаже, що дурні вектор змінився. І, і е, оцей напрямок він змінить за собою дуже багато всього. А як ви відчули запит глядача на те, що от він хоче дивитись такий формат тревел-шоу? Попри те, що вам казали, що це ніхто не буде дивитися, що там не буде переглядів? Починали ми не з Як звучить Україна. Uh -huh. Там на каналі виходить дуже багато різних проєктів, uh -huh. і Крафтові мандри, і країна героїв. ну Там багато різних проєктів. Нам, ми дуже багато робили тревел Да? Про, про світ, про то, про все. Після того зробили проєкт вдома краще, але він був російською мовою. Він вийшов на каналі Ріжки. Uh -huh. Там хотілося розповісти про взагалі про нашу країну. Це було ще до війни. Хотілося розповісти, що е, тим самим москалям, да, що не їдьте туди. Ось у нас є своє поруч з вами. Є приїжджайте сюди, от, от цим користуйтесь українцям. розповісти, Ось, дивіться, у нас є Крапівницький чудовий, або там е, ну, є купа локацій цікавих. Воно непогано зайшло, тому що ну, було мало контенту про Україну, і була певна потребність в цьому. Потреба, певна потреба в цьому. Але е вже от після першого сезону ми сіли з партнером моїм з мусом і вирішили, що треба робити українською. Бо якось не, ну, це не добре розповідати про україну російською мовою. Тим паче дійсно вже тоді йшла війна, хоча тоді вона так не відчувалася. І ми вирішили зробити українською мовою. Це було ем, щось як експеримент чи щось соціальне, щось взагалі не було україномовного контенту. Взагалі його не було і. і... По-перше, хотілося зробити щось, щоб було ну, тіпа, україномовний контент, у нас його немає. А щоб казали, а ось подиви проєкт проект, є. там гарний україномовний контент, без мата, без політики, без, ну, розважальний контент. І коли ми вже почали знімати от, крафтові мандри да, україномовний, то ми зрозуміли, що, по-перше, Глядач чекає саме український контент. Чому? Тому що коли ти робиш російською. По-перше, ти, як виробник контенту, заграєш з, російськомовним, з російськомовною аудиторією, і це не обов'язкова Росія. Це ж Казахстан і Біларусь, ну, російська мова інтернеш на пострадянському цьому просторі. Але коли ти робиш українською, то глядач розуміє, що це саме для нього. Це не, не, не спроба якось от, тип, розповісти про Київ, але от їм там це виключно український україномовний контент для українців. І це дуже було дало гарний фідбек. Люди писали прям гарні відгуки, і ми вирішили продовжити. Продовжити от з україномовним контентом, продовжити мандрувати Україною. Бо, як виявилось, коли ми починали, здавалося, що ну. Ну, сколько, ну скільки ми? Ну, сезон ми зробимо. Да? Ну, про що розповідати? Тут в Париж приїжджаєш і програму зняв, ну і все. А виявилось дуже багато чого ми не знаємо, дуже багато чого в нас є, ем, як сказати, Дивують люди, які. От той самий мій сусід, да, який переїхав з Донецька в Маріуполь, з Маріуполя в Київ. І ця війна йде, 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 йде за ним. Він дуже заможна людина, але він залишається тут. Він бореться, він намагається будувати якісь бізнеси. Ну, тобто, дуже багато людей, які. Як сформулювати це? Я зараз скажу. Які мають якусь історію, щоб не, не то, що історію, а то, що, то що люди, які е, цікаві, які не намагаються бути е, якогось наслідувати, угу. да, які подражати комусь, ще щось. А от вони такі, такі, які вони є. От ми знімали людину. Робить бандури, і от робить бандури. І на цьому заробляє. Бандури, дійсно, да, я роблю бандури, я роблю там дві бандури за три місяці, продаю їх, але я роблю їх шикарно, ідеально, на що воно тобі треба, от на що воно тобі робити, бандури. Тому що люди гублять цю традицію, а ми маємо. Тобто є купа людей, які боряться. Боряться, намагаються розшатати цю ситуацію, і саме ці люди насправді є сила України. Саме от коли ми почали знімати про людей, ті самі крафтові мандри, да там, е, наче розказ, от є крафтові виробники, виробляють отаку от лампочку. Ой, угу. як цікаво, давайте подивимось про лампочку. Ну насправді та історія про людину, угу. яка вирішила зіткнулася з певними проблемами, але все одно, там після того зробила, досягла своєї мети. Саме люди найцікавіше, і таких людей цікавих нас дуже багато. І коли ну от зараз, наприклад, ми знімаємо да, щось, якісь історії, і після того ти читаєш фідбек, коментарі, коли люди кажуть, що я так надихнувся, я не знав, а тут такі є люди. І я бачу, що цей проект, як і як звучить Україна, як і Крафтові, і країна героїв, вони, по-перше, надихають щось робити, надихають. Якби воно було російською мовою, воно б так не працювало, і де да, воно зараз і не може бути російською мовою. Ну так це вже да, це буде вже... дуже негативно сприйматися. І до речі, ви влучно підмітили, що в нас змінився зараз вектор, угу. тобто. Український Ютуб раніше був, проте він був російськомовним, yeah? і no, зараз, no. коли всі ютубери, блогери, там журналісти в тому числі перейшли лише на українську мову, то з'явилося багато зайнятої ніші. От я, наприклад, бачу просто по тому, що я дивлюся дуже багато проєктів про їжу. Тревел, uh -huh. uh -huh. ну також мені здається, там чимало, якісь такі лайфстайл-блоги також дуже yeah, активно Так, І вони з'являються, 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 з'являються. І головне, з'являються наші проекти, uh -huh. а не калька з от, дивіться, у москалів є таке, воно заходить. Давайте щось спробуємо. Ні калька, а своє власне. Це дуже гарно. Ну процес дуже правильно йде. А які, на вашу думку, ніші в нас іще не зайняті, на які ще можна зайти і там, ймовірно, на угу. на нішу можна зайти. В нас нема історії про шоу-бізнес, в нас нема історії про кіноіндустрію. До речі, ми зараз готуємо там цікавий проєкт, але це пізніше. Про кіно і про шоу бізнес. В нас нема, ну як нема? В нас, наче все і є, але ще можна робити, робити і робити. Тих самих кулінарних е, випусків про їжу можна зробити ще мільйон різних. Як, як тревела. Да? Є е, е, там крафтові мандри, це тревел, який розповідає про виробництво. Є як звучить Україна, це тревел про те, як складе, виробляється музика, да? як звучать міста. Є е, е, узели Манько. Угу. Це, наприклад, тут звичайні люди, без е, якоїсь там. От такі традиції. Просто звичайні туристи звичайною мовою їздять і розповідають, що можна подивитись. Є е, Кацурін з Птушкіним, да, в них інший підхід. Це якраз їжа, я про них згадую. Да, тобто е, для того, щоб стати в цьому житті вже все було. Драматургічних історій, якщо я не помиляюсь, 27 чи 32. Неважливо, не все одно їх ну, бумс і все більше і менше не буде От стільки. В будь-яку нішу можна зайти і зробити щось нове. В будь-яку, переосмислити, передивитись, да. Пере пере <рес> <рес> ну, тобто, е якщо це питання для людей, чи варто кудись заходити uh -huh. щось робити, варто. Варто пробувати, робити, робити своє і не дивитись на когось, а робити своє. Як відчувається. От мені хочеться зробити ось так. Роби. Благо зараз Ютуб. Це... Як колись інтернет змінив драматургію, да? построєння кіно. Завжди було зав'язка, взагалі експлікація. Да? От де, що відбувається. Після того зав'язка. Дівчина в синій блакитній сукні сидить, а напроти неї якийсь дивак. О, це зав'язочка. Після того впало освітлення. Бум! І почався пожар кульмінація. І інтернет змінив цю побудову. Зараз, якщо ви придивитесь, нема експлікації і зав'язки. Зараз має все починатися одразу. Одразу. До чого я це вів? Так. Е то, що Ютуб це, Ютуб? От інтернет спочатку змінив, тому що все стало швидше, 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 навіть в кіно воно змінилося. То Ютуб зараз, по-перше, змінив саму цю побудову драматургії. А по-друге, те, що в тебе нема директора над тобою, який каже: Блакитна сукня, ні, бо блакитний колір це пов'язує нас з партією регіонів. А та-та-та-та-та. Ну а що, біле і блакитне? Що не так, не так? Ютуб, в чому його магія? В тому, що між контент-мейкером і контент-глядачем, uh -huh. між виробником і глядачем, дуже маленька відстань, що вони комунікують. Тому що, коли були великі канали, ну не було цього фідбеку. Uh -huh. Ми коли Рєшку зробили перші випуски, я там читав якісь коменти. Ну, по коментах це одне, от нам сподобалось це, це і це. Ти дивишся по цифрам, оцей сюжет зайшов краще, да? по, по рейтингам, оцей зайшов, зайшов краще. А тобі згори присилають і кажуть, більше так не робіть. Робіть отак, отак і отак. Тому що у нас отака політика партії. Не, не кажіть про це. Не кажіть, не кажіть про це. Зараз, коли будь-хто на телефон може зняти, тут же залити в. YouTube і отримати цей фідбек, ну, не користуватися цим це глупо, мені здається. А тоді в чому труднощі розвитку українського YouTube? Ну тому що глядач також розвивається. Uh -huh. Глядача вже не купиш просто вибачаю, всякими якимись да? як раніше. Голі та смішні. О, все ввечері. Полуголі дівчата ходять, всі дивляться. Зараз вже так, так не буде. Зараз вже рівень піднімається, рівень знання, рівень якості, рівень ем, то саме кіно. Якщо зараз подивитися серіали, ну вже є якісні, класні серіали. Да, мені, може, час там не заходить. Якась там музика або режисура, або може мені не подобається, як знято, бо там по, по кольору, оптиці, по грі. Неважливо, але взагалі рівень підріс. І зараз вже неможливо буде зняти. Ну тобто, зараз просто Марія ніколи не зайде, ніколи, тому що вона знята на телевізійні камери. І раніше це була бомба. А зараз ніхто навіть не подивиться на це. Не подивиться так само і з Ютубом. З кожним роком, з кожним роком, ми стаємо якісніше, цікавіше, набираємо оцього того м'яса, і зараз глядач так само набирається цього м'яса, стилістики смаку, смаку, да, в якихось там склейках, музиці, камарі, світлі, звуку. І тому він вже і не хоче робити, дивитися якусь нецікаву там, йому штуку. Але якщо ти щось придумав цікаве, тому що немає у будь-якого, якщо є що продати, чим ти його от, глядача, чим ти його цепляєш, тоді вже і все, все зайве стає. Угу. Якщо в тебе є ідея, якщо він каже О, я це хочу подивитись, то воно першочергово. А тобто можна зробити. Класну ідею, але погано зняти, погано змонтувати, і вона не зайде. А можна погану ідею, класно зняти, змонтувати, і вона так само не зайде. Тобто завжди має бути от золота середина. Воно має бути вже якісне, але і цікаве глядачу в першочергово. А яке питання було? В <сум> чому труднощі розвитку українського Ютубу? В цьому. <сум> <сум> от, в тому, що глядач змінюється і потрібно вчасно це відчувати, так? Е, Я е, да. <кій> Ні, ну якщо ми будемо розповідати там розбиратись в цьому, то все завжди впирається в гроші. Угу. Нам треба один перегляд реклами в Австралії коштує 4 долари. Угу. Один у нас тисяча переглядів коштує 19 центів. А чому така різниця? Ну, тому що у нас інший рекламний ринок. Тому що одна реклама там, яку подивились, коштує дорожче. Тому Вигідніше робити контент, щоб його дивились в Новій Зеландії, Америці, Австралії. Ми вибрали робити контент для нашого ринку, який зараз не заробляє. Але, ну тож, я завжди так жартую, в нас є зараз змога для цієї країни стати не то, що легендами, але щоб мої діти, мої внуки казали: ось був у мене дід Євген. Так він не, не здриснув, а боровся, боровся, боровся. І саме тому в нас зараз є оця велика медіа імперія, яка виросла. Ну, тобто зараз у нас всі українці зараз інвестують в цю країну. Інвестують. Хтось залишився, хтось воює, хтось відкрив бізнес, всі потрошку інвестують. А іначе, ну, або вони вже виїхали і будують своє життя десь там. Проблема українського Ютубу, рамне, як і телебачення це відсутність бюджетів. Якщо б у нас були мільйонні бюджетів на кіно, то у нас і кіно було б таке. А так як його нема, ну нічого, ми кетами прийдемо. Зараз, зараз це більше така іміджова історія. Всі ці проекти вони не так, щоб заробляють, якщо чесно. А в чому тоді може бути заробіток на Ютубі? Бо очевидно, що є люди, для кого це основний їхній вид діяльності і вони ж повинні якийсь мати від того прибуток ну звісно ні звісно прибуток є звісно є там певні рекламні бюджети uh -huh. але якщо раніше це були отакі бюджети да, то зараз це отакі бюджети а ринок залишився той самий тобто всі впали по цінах всі впали по там раніше 10 гривень коштувало просто титр спонсор такий так. uh -huh. А тепер 10 гривень коштує 4 титри, 2 усніки і в печаті так само їх логотип, mm -hmm. але коштують ті самі гроші. Роботи стало більше, заробляєш менше. Ну, з іншого боку, якщо зараз не робити, після перемоги не заробиш мільйони. А всі ми зараз вкладаємо в Україну і всі сподіваються, що після перемоги там, за рік, за півтора, тут буде бумс і всі так о. От зараз ми всі і заробимо. Тобто, це так, інвестиція, мені здається. А чи повинна тоді бути якась державна політика з розвитку українського контенту? Не знаю, це може бути навіть якась така здорова пропаганда, якщо так можна да, Так, Однозначно. Я вважаю, що тут не про Ютуб більше, тут взагалі про контент, взагалі про там, ті книжки, розмови, газети, радіо. Ну, тобто, не, не можна відокремлювати Ютуб це Ютуб, телебачення uh -huh. це телебачення, кіно це кіно. Інформаційна, поліція, здорова пропаганда uh -huh. вона має бути. Здорова пропаганда здорового життя, да, там, не курити, не, не нюхати нарко, наркоту там, чи не колотися. Це, це ж і є пропаганда. Uh -huh. Не порушуй закон, не вбивай людей. Це Нормальна пропаганда. Пишайся своєю країною. Дивись, які люди. Зроби щось класне. Поїдь, подивись на свою. Це все є пропаганда. І насправді. ну, Навіть ні, неправильно. Пропаганда зараз ем, отримала такий окрас, не дуже гарний пропаганда. Це. Інформаційна ем, політика. Ну, інформаційна політика, але все одно ми пропагандуємо. Ми, ми закладаємо якісь речі. Да? Ну, я знаю, років 15-16 займаюся виробництвом контенту. Uh -huh. Кожна моя робота, я її перевіряю. У мене є діти. Да? Я перевіряю, от вони дивляться, що вони від цього отримують, що я закладаю їм туди, що вони, з чим вони вийдуть, що вони отримують, як вони далі почнуть розвиватися. Um... Дуже легкий спосіб йти um... на гарні перегляди це сратися, ругаться, ревізор. Ах! Яка жахлива лампа зеленого кольору! Це же жах. Будь-який срач завжди має гарні перегляди. Але воно 음... ну, робить негарно для країни mm -hmm. насправді. Тому що. Коли ти подивився, що в телевізорі, в телевізорі там сруться, то я вийшов на вулицю і так само щось відповів. І воно одне за інше, одне за інше, одне за інше. А якщо ми пропагандуємо, що от допоможи бабусі, купи їй там, я не знаю, хліба в е магазині, і ти від цього отримуєш кайф, і він вийде на вулицю і подумає, дійсно, і, і зробить цей добрий вчинок, то інша цепочка вчинків буде. І воно так потрошку, і. і влияє, впливає на нашу країну. Тоді чого, на ваш погляд, не вистачає зараз нашій інформаційній політиці, от що б ви як режисери з досвідом хотіли би додати, ну там, в якісь такі проекти на Ютубі, тому само читал на, на телебачі? Це взагалі не вистачає цієї інформаційної політики. Ага. Взагалі, ну, я роблю контент так, як я собі всередині відчуваю. Як всередині відчуваю, яке воно має бути, я не знаю. Я не, не дуже знаний в великих державних питаннях, але мені здається, що мала би бути якась комісія, не комісія. Але у нас знову ж таки, да? От якщо комісія, то одразу викликає таке відчуття, що будуть щось забороняти. Не кажи про синю сукню, бо вона це партія регіонів. Я вважаю, що краще надихати, Над, надихати. Ем, тобто не забороняти щось, а навпаки, от підтримувати, казати, що от, от дивіться, є різні там контенти. Но, е, там як звучить Україна, от подивіться його, тому що він ось такі питання подимає. Тому що тут закладено ось така такий зміст. Або ось цей подивіться, хочете просто помандрувати от вам і манько. Вони так само легко, але розповідають про Україну, тобто підтримувати наше то, що подобається, а не забороняти. Угу. Давайте тепер про ваш проект поговоримо безпосередньо, тому що він також таку досить велику роль, я би сказала, виконує. Знаю, що ви відзняли вже другий сезон і їздили прифронтовими містами України. Так розкажіть про свої враження, про побачення, що ви відчували. Якісь там миті. Саме під час цього проєкту, чи взагалі? Бо я... Під час цих зйомок, так. так. Оцих зйомок. Які були ваші спостереження? Ой. Важко так сказати, прямо саме під час цих зйомок. Бо ми ж багато їздимо. Угу. Ем... Мені подобається, що відбувається в країні. Мені подобається оця децентралізація, що вона дала. Що кожне місто почало відрізнятися від іншого. У, кожного мі... у кожному місті з'явився якийсь свій унікальний шарм, mm -hmm. я не знаю, як це сказати. А, і от за цим мені дуже приємно спостерігати. Ми ще коли років, мабуть, 8-10 назад, коли перший раз я приїхав в Чернігів, а до цього я був там років. Ну, тобто перерив був років 5-6. Я пам'ятаю, що так, да, непогане місто, але таке провінціальне. І після того ми туди приїжджаємо, я дивлюсь на цей центр. Так, да, я розумію, що спальні райони це Траєчина, всюди вона є. Але центр тут підсвітили, тут зробили ресторани, тут зробили парк, тут зробили фонтан, тут зробили то, тут зробили сьо. І ти стоїш і думаєш, нафік мені та Хорватія чи ще щось, коли тут до Чернігова годину їхати машиною. І ти приїжджаєш, наче в інше місто. Тут інший настрій, інше враження. І за цим дуже приємно спостерігати. От зараз э, суми дуже мене вразили. Бо, ну, на, е, як сказати, не те, що прям дуже вразили, але потішили. Тому що, коли перший раз я туди приїжджав, перший, там, другий, третій, mm -hmm. воно було. Хотілося краще. Хоча ти розумієш, що є потенціал, да? велике, красиве місто, ці дві пішохідні вулиці, ця альтанка. Ну, є, є що, є що. Але воно було таке: ну, То, що відбувається в Кацапстані, коли всі гроші в одному місці, а після того розподіляються. Uh -huh. Зараз ми приїхали в Суми. Да, вони переробили не то, що я думав, на тій вулиці, але зробили тут, тут, тут. тут. І вийшло навіть і непогано, взагалі нове місце зробили: класний театр, фонтани, люди, які на травці валяються. Ну, І коли ти. В чому е, кайф України і мандрів по Україні? Тому що ти е, не так багато чого очікуєш. Коли ти їдеш в Париж, ти думаєш, ну, зараз буде найкраща мандрівка в моєму житті. Коли ти їдеш в Чернігів, ти думаєш, ну, з'їжджу, чоб б ні. А в Парижі ти після того приїжджаєш, е, Афро-Французи, е, Запах Сечі там, і так далі тому подобне, щурі, сміття, і наче вже і не так прикольно. В тебе є розчарування. Коли ти приїжджаєш в Чернігів, і думаєш, ну що там? А тут раз красиво, смачно, класні заклади, е, цікаві люди. Тут на музику музику грають, тут на траві валяються. Воно може здивувати. І от ем, питання було, так? Да? Угу. Що, що, що мені подобається? Мені дуже подобається спостерігати за цим. Тому що за ці от 15 років, скільки? 8 років ми їздимо по Україні, ну прям я бачу ці зміни. Я бачу їх потрошку, потрошку, потрошку. Там дороги змінились, тут парковку приробили, тут взагалі ту. Ем, Гори якісь облагородили. Тут зробили парковку для туристів, бо її не було. і Всі паркувалися в болоті. А зараз зробили це як є, Тарак, Тараканівський форт під Львовом. Чудовий афігенське місце, але під'їхати туди, отаке, отаке було. Зараз засипали камінчиками вже краще. І так, ем... І так у всьому. Ну, у, у всь... По всій Україні, у всіх містах відбу... щось відбувається. Всі відокремлюються, всі починають розвиватися. Той самий Харків, да? Ми от зараз під час війни, коли перший раз туди приїхали, ще були поруч ці габнюки, вони ще були поруч. Угу. І прилітало, прям от прилітало, конкретно прилітало. А люди висаджують квіти. І ти спочатку не розумієш, що. Я хамуха, що відбувається? Нащо тобі ці квіти? Да, ти висаджуєш квіти. А от воно прилітає, а він. У нас кадр є такий. По фанам прильот, взрив, а він як саджав ці квіти, так і саджає. Тому що його місто для нього важливо. важливо. І ці квіти дають йому змогу робити це місто краще. І, і, і він це робить, наскільки це можливо. Да? І так, по всій Україні. Хтось там, тут щось зробив, тут е, зробили там таку штучку люди, тут зробили е, там взуття з канаплі, от, е, ростить він це взуття і, і, і все, і робить. Ну, добре, добре, роби, чому, чому б ні? Розвивайтесь, розвивайтесь, кожен в своїй галузі, кожен в своїй ніші. Але коли ми всі будемо йти цим шляхом, то всі будуть розвиватись. І це відбувається, оце дуже відчувається. Можливо. Так що, якщо ви не були по Україні, не їздили, поїдьте, бо ви е згаєте час і після того вам не буде з чим порівняти. Будете приїжджати і казати, ну тут завжди було так гарно. А ви можете зараз назвати якийсь топ українських міст, які от варто відвідати кожному? Ну прямо зараз вже. Дуже не люблю це питання: угу. топ країн, топ е, міст, Топ для чого відпочити от, з дружиною. От Людина зараз почула ваш заклик. Яка людина з дітьми? А... Або студенти бідні, або багатії на мерседесах? Воно все таке різне. Але ж можна поїхати в якесь місто і знайти там якийсь класний заклад чи іншу розвагу для кожного, всюди. для різного бюджету. можна всюди можна, всюди, так, всюди от можна в такому контексті. Можете назвати? Е... Не буду називати Київ Львів, Одеса. Окей. Okay. Набридло. Івано-Франківськ. Цікаво. Uh -huh. От якщо обирати, наприклад, Львів, то у Львові зараз дуже багато туристів. Зрозуміло, чому? Зрозуміло. Але поруч є Івано-Франківськ, є Тернопіль, uh -huh. нічим не гірше. Ті самі смачні заклади, цікаві міста, є красивий центр. Варто відвідати. Дуже цікаво там той самий Ужгород, Мукачева. Це зовсім інша Україна. Зовсім інша Україна. Вони змінювали п'ять разів ця територія, змінювала свою державу. Да? І їм до Вєни, до Будапешту ближче, ніж до Києва. Вони вважають, що це ми за Карпаття, бо вони Україна. А за Карпатами там вся оця остання. Дуже цікаво, навіть по мові. Навіть по мові вони різні. Потрясаюча Бессарабія в Одесі. Прям потрясающа. Зовсім інша. Зовсім інші люди. У ці гагаузи, коні, дікі, степі. Потрясаючі. Дуже цікава, наприклад, Полісся взагалі, mm -hmm. оця рівнична. Це, як на мене, ще недооцінно. недо... Дякую, недооцінений регіон взагалі, тому що Львів, там, Карпати, да? вже всі заїздили, всі вже знають, вже Карпатами нікого не здивуєш. А це полісся, воно щось, щось середнє. Там зовсім інша атмосфера, там зовсім інші ліси, там зовсім інший запах навіть воздуха. Це цікаво. Були класні. Я не знаю, як, коли ми зможемо туди поїхати. В Солідарі була оця сольова шахта. Шикарна. Ши, ну, і, і якесь інопланетне місце. Коли ти туди потрапляєш, ти прям, ну, не віриш, що це може бути і що це у нас є. Піщера Оптимістична, найдовша печера в світі, От до сих пір. Нема кінця цієї не можуть знайти 286 кілометрів. Варто відвідати. Я, звісно, коли туди затягнув дружину з дітьми. Ох, вони матюкались на мене. Але всім сподобалось. всім сподобалось. Е, ну, ті самі Карпати. Карпати я дуже люблю. Прикарпаття, Закарпаття, Карпати, Перевалиці. Кривий Ріг, Кривий Рог. Як правильно? Кривий ріг. Ріг. Ріг? Так, кривий ріг? Я знаю, що вони в кривому розі. розі, розі, так, розі так. Так. А що там такого цікавого, що ви його внесли в цей. А список? тому що він дуже відрізняється від цієї України. Оцей промисловий нашарок на місто. Угу. Оці червоні горобці, які ходять, великі заводи, там є. Вони... Намагаються розвивати унікальний від туризму. Угу. Тобто Львів це туризм поїсти. Ну, насправді, да, ресторани, походити, подивитись, а, вішенки випити. Угу. Е, це Львів. Одеса це море, дівчата, ібіца е, – це інший відпочинок. Е, там, той самий Чернігів це відпочинок, от з дружиною, з дітьми, пройтись, попінати лісточки, кайфувати, відпочити. Кривий ріг це. Індастріал. Індастріал, uh -huh. заводи, театр в штольні, да? і воно ні на що не схоже. Ні на що не схоже. Чи є куди розвиватись? Так, да, звісно, є дуже багато питань, і там ще роботи по всій Україні ще роботи і роботи. Але є унікальна конструкція, унікальний підхід к рекламі місця, у міста, рекл... унікальні. Унікальний код міста. Ну, так. можна і так сказати, да, вони намагаються, вони обрали інший uh -huh. трішки вектор. Тому що Запоріжжя, наприклад, також цікаве місто, класне, цікаве, велике місто. Але воно трішки загубилось на перетині сьми... Сьми... Сьомі... семи семи доріг. Ну, тобто якась конструкція, реклама. Цього міста. Вона, я сам із Запоріжжя, я завжди болі, mm -hmm. дуже болію за це місто. Мені хочеться, щоб воно е, прозвучало, але якось воно завжди. Хоча там є Хортиця, нереально круте місто. Нереально круте. І е, саме не через те, що там є, ось Запорізька Січ там чи ще щось, там унікальна. Енергетика. І це 100%. Ти просто по Хортиці походиш, і ти відчуваєш, як ти наповнюєшся. Можна вірити там, в цю магію, якісь потоки і ще щось. Вірити, не вірити це право кожного. Але на Хортиці є е, скіфські ритуальні, е, всякі штуки. Запорозьких казаків, сармати, гуни. Угу. Ну тобто на цьому місці тисячоліттями люди робили свої ритуальні місця. Це не може бути просто так, саме тут, саме на цьому острові. Не там, не там, не там, не там. Чому? Тому що там енергетика. В Запорізькій області є нереально круте місце. Називається Кам'яна Угу. Нереально круте. Ти туди приїжджаєш? Ну блін, ти в Аризоні. Оці каменюки, ну, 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 це не схоже на Україну взагалі. Буцький каньйон, класний. Е, де це знаходиться? Це Кіровоградська область, мені здається, може, Ні, не буду в Раді. Okay. Буцький каньйон. Класне, теж гарне місце, прикольно приїхати від Києва тут півтори години. Приїхав, подивився, пофоткався, поїхав додому. До речі, Запоріжжя ми зняли в другому сезоні, це буде наступний випуск, який вийде в ефір. Там буде Молодія Запорожця, Запоріжжя, Арсен Мірзаян буде цікавий, класний випуск. Тож підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Прекрасно! Я ж блогер. Дуже правильно, ви вживаєте зразу в роль. Знаєте, мені дуже подобається, як ви взагалі говорите про Україну, про міста, якісь локації. Ну, тобто, видно, що ви прямо це проживаєте аж до таких там дрібних деталей, як запах повітря, чи звісно, да, звісно. не знаю, інші якісь такі дрібниці. А якщо порівняти, як для вас звучала Україна ну, 10 років тому, 12, от такий далекий досить період. Україна звучала комплексом Угу. То, що зараз, нарешті, ми побороли. Якщо раніше люди, люди на фразу ми найбільша країна в Європі, реагував фігня. Ми молодший брат. Зараз всі це відчувають. Зараз всі відчули, що ми, ми круті. І це класна зміна. Попри от про меншвартість, до речі, не секрет, що зараз навіть деякі українці, я не знаю, яка, яка там кількість, не буду говорити, все-таки споживають російський контент да. в різних його видах. Там навіть нещодавно була якась інфографіка з приводу того, скільки можна було би дронів купити. Кажуть, на Кажуть, Що да, навіть гроші. більше почали дивитися. Так то в чому проблема взагалі? Чому українці дивляться туди, а не сюди? Бомблять ваше місто, а ви за тисячу гривень наводите артилерію вражеську. В чому бляхамуха проблема? Це питання не видно. да, так, люди бувають різні. Є люди просто гавнюки по своїй натурі. Всі ці ждуни. Ну, на жаль, люди такі є. Якщо чесно, я от всю цю ситуацію для себе сприймаю, як. Скажімо так, лотерейний білет. Угу. Можна було виїхати там. Особливо спочатку ж не були закриті кордони, ну, якось ж люди виїжджають, тобто це ж можливо якось там дать на лапу, ще щось виїхати. Але якщо ми зв'язалися, Ну, тобто виїхав, добре, будеш там водієм Uber, і. «Живи собі спокійно, да, і все. І, і все. Да, твоє, життя, твоє життя, от за ці рамки, ніколи не вийде. Да, ти може, будеш жити на берегу на березі океану. І це так круто перший тиждень, другий, п'ятий, а на, через місяць океан. Ну як е, люди в Карпатах не помічають гори, а люди в Одесі не помічають море. Ну не помічають, вони живуть там з ранку до ночі. Так і цей океан він перестає бути самоціллю. Ми, всі, хто залишився, всі, хто впрягся зараз за країну, всі, хто намагається робити її, ми граємо в лотерею. Програємо, програємо. Але якщо ми виграємо, то ми виграємо свою країну, якою ми будемо пишатися. І це, це є такий джекпот. Нам дуже пощастило насправді. Жити в цей час. Я розумію, що виглядає це і звучить як якась дурня, але ми живемо в історичні часи, і нам е, ми вже пережили таку зміну від е, моменту, коли ну, дійсно два дні, і тут буде Росія. І зараз пройшло два роки, і ми розуміємо, що тут Росії ніколи не буде. Ніколи. Ми, ми оцю зміну пережили. І зараз. Так само змінюється вся країна, і це буде на наших очах. І якщо ми зараз впрягаємось в цю лотерею і робимо, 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 то через 50 років ми можемо прийти до тих результатів, якими і ми будемо пишатись, і всі навкруги будуть пишатись нами, ж, бо ми це зробили. Але. Люди, наприклад, які виїхали зараз, да? навіть якщо вони там підтримують щось роблять, ні, ні, ні жорсткі гавнюки, да? а, але все одно вони виїхали. Вони в чому суть? В цих новинах, телеграм-чатах-ботах, дуже багато болю. Да? От ми і всі це бачать, як воно руйнується, як обстрілюють Україну. Болю дуже багато. Але коли ти знаходишся в Україні, ти відчуваєш і, і міць. Uh -huh. Ти відчуваєш, що бляха Муха з нами вже так нам палець в рот не клади. А коли ти виїхав, ти, по-перше, не відчуваєш цієї сили. Да? Ти відчуваєш тільки біль. А по-друге, ну, тобі вже і держава ця не треба. Ти вже тут в цій Польщі і залишився і тут щось будуєш. Ну і все. Тому я. Для себе обрав саме цей шлях: залишитися, боротися. Да, зараз не про гроші. Да, зараз не, не про там зріст, статус. Зараз нам треба перемогти. Але всередині ми вже перемогли насправді. Да? Ми вже змінилися. Країна вже змінилася. Вже стовідсотково в Києві ніколи не буде е, Януковича. Вибачу, я за твоєї сукні завжди. Ну його вже не буде. Ми вже перемогли. Лишилося от, от дотерпіти. Хоча це насправді найскладніше. І те, що зараз відбувається, що ми починаємо сратися, ми починаємо оце от кавирятися в собі. Ну, ми такі, в да, нас є певні нюанси в нашій країні, в нашій нації. Да, але все одно ми маємо розуміти, що в нас або пан, або пропав. Іншого шляху нема. Або ми виграємо, або ми вистаємо, або ми в нас знайдеться ця сила, і ми ляха-муха, прийдемо до фінальної. До переможної ну, точки. До, о, дякую, да, і прийдеш до прийдемо до переможної точки. Ем, або ми всі програли. То виходить, щоб, повертаючись до мого питання, українці, щоб припинили дивитися російський контент, а, нам потрібно. Це був пропитання взагалі, вибач. Е, я просто от хочу підсумувати все, що ви сказали, бо ну в принципі меседж зрозумілий. Нам потрібно продовжувати от, грати в цю довгу по факту, так у цю лотерею. Е, щоб... Треба Продовжувати робити свою справу, робити свою країну. Ми всі зараз робимо країну. Всі е, люди, які е, це був другий день е, чи третій день окупації. Угу. В Бучі вже були російські танки. І ми пішли до батьків до їх будівлі, ще ще вона не згоріла забрати їжу із холодильника. І я бачив, як мародери вибігали з магазину, і люди проходжі просто мародьори і погналися за ними, їх зупиняти і бити. І я з тих пір думаю: про цих мародерів зрозуміло, да, це лайно завжди буде, яке там схопить, украсть. Іде війна. От ти бачиш, що хтось краде. Тобі не ліньки піти його спіймати і довести, що так не можна робити. Ну от це вже той вчинок, який робить країну. Ти е, прийшов в магазин і стоїш і думаєш взяти французьке вино або українське. Та українське, мабуть, не смачне, ну, спробуй українське. Ти вже робиш цей вчинок. Ти вже робиш країну. Отакими от маленькими, все зводиться до дрібничок. І, і ці дрібнички. Зачекай, я знову пішов далі. Питання, яке було, що треба робити, з... е, про... щоб не дивитися. Так. А, просто не дивитися. Треба не дивитися і все. у вас була і тут дуже класна думка. Ну. Те саме, як вином. коли ти обираєш український продукт, а не той, коли ти. В принципі, не даш взятку поліцейському, бо, бо ти змінився, бо тобі впадло вже повертатись туди. Це от всі ці маленькі кроки, якими ми робимо державу. Коли ти не дивишся російський контент, не дивишся, просто всі дивляться, а я не дивлюсь. Це також маленький крок. І ці маленькі вони просто збираються, от в одну велику річ. І ми всі як мурашки насправді. І один мураха нічого не зробить. Але якщо нас тисячі, а нас мільйони, то з ними ніхто не посперечається насправді. Така є фраза, типу: Путін напав на Україну, а переможуть українці. Угу. Тому що не з тим зв'язався. Саме Українці. Не країна, а люди. Нація. Нація тримає нашу країну. Ну, мені здається, так само, як, якби не було. Нації, якби не було українців, якби не було цього відчуття, то не факт, що Зеленський би залишився, uh -huh. а не поїхав. А якщо б він поїхав, не факт, щоб Київ до сих пір був би український. І от воно все чіпляється: маленьке за маленьке, маленьке за маленьке, маленьке за маленьке. І з маленького виростає велике. Коли ми намагаємося я хочу змінити свою країну, я зараз... Зроблю, щоб сонечко вставало на годину раніше. Ну це неможливо. Зміни маленькі штучки, маленькі, маленькі. Просто уступи дорогу в пробці або там допоможі бабусі, або ні матюкайся, коли ти сидиш під і діти ходять. Просто для себе. Ну, все, я став вище, я став краще. І тепер не прикольно, що я матюкаюся, а люди ходять. І, і так потрошку, потрошку, потрошку зміниться все. Ви згадали про такий доволі, я думаю, дуже складний момент у вашому житті. Це окупація в Бучі. І от я сьогодні зранку буквально, знаєте, так, прогорнула ваш інстаграм, мало ли, там якісь новини з'явилися, думаю. І дійшла до відео, де ви співаєте гімн. Mm -hmm. Стоячи також Буча, це також, напевно, була чи Гостомель, я не пам'ятаю Буча. То, буча. Да. І в мене, от просто знаєте, така думка. Я дивлюсь, там дата ну початок війни, тобто 22-й рік, повномасштабної війни. І в мене така зразу думка, що це, напевно, треба мати дуже велику сміливість і любов до своєї країни, щоб усвідомлюючи небезпеку, яка може, зрештою, прийти, так і зробити. Про що ви, от в той момент ні про що? Це було панаїцію. Угу. Ні, ніяк нічого не закладалось. Насправді. От з першого числа, з першого uh -huh. дня, гімн завжди лунав в голові. Uh -huh. Я не можу сказати, чому, не, не розумію. І чому знялось? Я виклав це відео. Там ми з дітьми співали, і, і там співали, і сам співали. Не знаю, не можу пояснити. То Якось воно народилось, таке... да, Просто от, ну, хотілося. Зробити хоч якусь маленьку дрібничку. Uh -huh. Тому що ти розумієш, що йдуть танки, літають літаки, і ти нічого не можеш зробити. А хоча б хоч якусь дрібничку хочеться, це от заспівати їм, це якась маленька дрібничка. Але ще раз повторюсь, з цих дрібничок і робиться велике. Саме з цих от маленьких дрібничок. Ми коли виїхали е з окупації, от вже виїхали з зелений коридор, ми приїхали о першій годині. Ночі, десь там на українську територію, і нас зустрічали СБУ, перевірки, речі, хто, що. Ну, зрозуміло. Що більше за все запам'яталось? Бутерброд. Який принесли, ми тільки під'їхали, а до нас підійшли і всім роздали бутерброди і йогурт. Всім. І оцей свіжий хліб можна було не роздавати. Всім. Ти приїхали і приїхали. Все. Ні, вони всім. Дівчата підходили і кожній машині давали бутерброди. І оця мікро-дрібничка, але вона запам'яталась на все життя. Ці діти до сих пір згадують цей бутерброд, бо він був найсмачніший. Це був український бутерброд з українським хлібом свіжим. Хліба давно вже не було, да, там на окупації. Але ну, по факту приїхали, приїхали, переписали, все, гуляйте. Ні. Маленький бутерброд. От Оці дрібнички треба. Треба їх робити. Не, не можна сидіти і чекати, що я зараз зроблю щось велике. Я от такий крутий е, вигадую iPhone. або там Ілон Маск, я зараз получу в космос, я буду такими речами займатися. Це важко насправді. Ну, треба займатись потрошку, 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 потрошку. потрошку, потрошку. Чекати, що зараз все і одразу такого не буває. Не буває. Ну, мені так здається, я так, я так живу. Більш того, я... Пропагандую, що ем, життя це як дзеркало. Ті емоції, які ти посилаєш, ти по-любому їх і отримуєш. Те, як ти бачиш нашу країну, от можна зараз відкрити вікно, буде сонечко, голубе небо, класна тут архітектура, красиві будівлі. Ну, клас люблю Україну. А можна відкрити і сказати, Боже, срач розбиті дороги, пробки і всі. Грустний ходять. Як ти подивишся на цей світ, такий він буде. Ти живеш в цьому світі. Якщо ти несеш хоч трішечки, доб... банально, да, я розумію, доброти, світло, оцього, то ти і живеш в цьому світі. Якщо ти прийшов в магазин і в тебе от бабусі купити цю колбасу, і ти її купив, ти після того йдеш і думаєш, мух. Ну, я ж гарний, я же красавчик, розумієш? Ну, ти зробив маленький крок, а від того отримав більше. І бабуся отримала, а вона після того піде і там голубів покормить. Воно одно за одне за чіпляє. Треба не лінитися, робити маленькі, непомітні, гарні справи. І посміхатись. Десь так. У травні ви повернулися додому 22-го року. Десь так, так. Да. Яким для вас був цей момент? Я... Не дуже приємний. Угу. Не дуже приємний. Ну, все розбито, все отак отак, отак. отак Всі речі, все повитягувано. Ну, там, в хаті ще більш-менш. Угу. Ну, речі, да, гроші позабирали, там, техніку позабирали. У батьків все згоріло. Ну, прям все згоріло. Це було так неприємно. В офісі, офіс в самому центрі Гостомеля, в нього він так стоїть, що в нього вікна виходять в сторону Білорусі і в сторону Києва. Ну, тобто він так от, і туди, і сюди. І вони жили в цьому офісі, і, видно, наше їх вибивали. І там кравяхи було, їди було, отак от все загнило, ванідла було. Не дуже, не дуже враження. Хоча, от знову ж таки, із офіса винесли всю техніку, ну там повиносили багато чого. Із хати і... до таке. Десь за тижні два чи три, як от ми приїхали, мені в інстаграм написав Ваяка один, каже, ми звільняли Гостомель, я заходив до будівлі, там лежав ноутбук. Я розуміючи, що мародьори, я його забрав, бо він один був, все остальное вже винесли. Вже дома я його відкрив, там ваші фотографії. Це, мабуть, ваш ноутбук. Приїдьте, заберіть. Тобто, от знову ж таки, маленький вчинок для військового він не просто знайшов, а він. Е Написав мені, добився, щоб я це прочитав. Приїхав, віддав. Тобто, він зробив оцей маленьке, світле, біле для себе. Він же ж не мені віддав ноутбук, він зробив його собі. Тому що всередині він мало того, що звільнив мою хату, він ще й повернув мої речі. І він для себе, ну і для мене, звісно, крутий чувак, ну і для себе першочергово. він... На, на наступний день, коли прокинувся, да, і відчув, згадав, як його там казав йому спасибі. Він відчув, що він не, не даремно прожив це життя. Бо я. Ну я був дуже вражений. Просто подзвонив мені чувак і каже: заберіть свій ноутбук. Він в мене. От. У мене фінальне запитання. Давай. Ем... Ви до повномасштабної війни говорили російською мовою. Зараз так. говорите українською мовою. Так. Як ви взагалі вас спонукала саме війна? Чи от те, що ви почали виробляти українськомовний контент? Е, мене спонукала моя дружина. Так. Вона мене україномовна. Угу. І ми почали робити україномовний контент, і з нею почали робити україномовний контент? Дуже класна кінцівка. Я ще хотіла вас запитати, знаєте, якесь таке аля звернення до українців з якимось таким меседжем. Але звернення для українців. Підписуйтесь на Україну проект. <свісно> ставте лайки, коментуйте і на РБК Україна Також підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, щоб ми просувалися в українському Ютубі і позбавлялися всього російського. Дякую вам дуже за цю розмову. Та Я прям надихнулася в нею. Дякую.